Британський бренд Mark & Spencer, відомий своєю любов'ю до елегантності, вирішив приєднатися до ряду марок, які прославляють стиль героїні телесеріалу «Секс у великому місті» Кері Бредшоу. У мережі з'явилася пара туфель від мас-маркет бренду, що нагадує знамениту пару від Manolo Blahnik. Чи є право у Mark & Spencer випускати туфлі з подібним дизайном і чи подасть Manolo Blahnik на них до суду, поки невідомо. Кім Кардашіан вирушила на вечерю до Bumblebees. Це компанія, яка створює додатки для бізнесу. Сама подія відбулася у ресторані в Малібу. Для заходу, на якому презентували нову продукцію, Кім вибрала строгий верх. Але замість брюк одягла велосипедки. Українській зірці набридло бути блондинкою. Популярна співачка Джамала знову пофарбувалась. Цього разу співачка вирішила повернутись до свого природного кольору волосся. Джамала довго міркувала, з якою зачіскою залишатися, і питала поради у своїх прихильників. Думки фанів, як завжди, розділилися. Ніколь Кідман одягла на вручення премії «Жінка року» плаття з дитячою аплікацією. За це фани її розкритикували. Згодом з'ясувалося, що вбрання 50-річної актриси виявилось з останньої колекції «Діор». Тож прихильники змирилися з її новим образом.